Відже, Олане, мій майбір ресторанен, кухня волен і талон бара, мікутам мійке вичне і вєледне ти анес, гуль що ян вичне. Ну, а вєледне мій анес кутас, талон як весть. Відже, яка вєледна, зварич. Бурлун. Бурлун. Да. Подостоит вичтала мой Лидия Яковлевна Миян. Ужале искусство из гимназии. Комик, юбда, литература, веледышен. Да. Ну, а мы вичтала мы, если мы кутам вычны. Сейчас. Там мы кутам вычны. Я рис рок. Но мы сейчас кутам вычны особой технологии, я шерти. А бурок, наверное, все. Узбекской технологии, я шерти. И сие кутар шушины плов. Плов. Да. Миян кезевала я рок, но мы сейчас чебукутам зелу на тор. От міян пізан вилен, миєм, і сіє куда шушіне пловен. Да. Мі січне думаю, що ми коми що ян сам семен ми оку те вичне. Куда вичне будь тор, ми коми ас позже індігренце бочне, да, що вам, а з чим ми кола йонжуга се різ, да, яй, да, ну і остальне самі вичтала ми. І ще приправа, ну приправа те не узалене, що, да, позже корчне. Вони стали сім. Да. Позже будь національно, що я їздиш, вичне блюдо, кусянка. Да. Ну от вони ми завод, там ми ми куда вичне. Медведь ми. На лукса гашка мішин куйта, сі тоді коли. Чоч, да? Ми чочку там бурни, да. Давай, чочка і чоч. Ми антане відки мен шеркай лук, от бо там. І таджі, кутам вон давне зев, посіндік хольча ясен. Ага. Віджадле, ми... Зев, посіндік. От таджі. Ой, ну, ми бракуй ти. Ми вилека ми куте шире. Біла лима сиджі, от сієм ми йшуам, ще мечішті та. Ай, ми викрошите. Юв щаніс, але дин щаніс. А вот. Откодь. Дік откодь, ну, восні діка. Довгілі ясе. А зі восні да гашка ми огі куш, да. Ну, да че стайт пель кола. Кудяк мас. Лажерлі, лажерен гашка вон давно кола. Север мас шури ачис помійки карне. Весні ще зорни нічого. А ми ла гугресен кола, ми ла кольчен кола. А от, ми же шуви, ми технологія стаді, що ти. Боже, будь на вас. Узбекська технологія шува ми кола вичин таджі. Таджі, да. І ще кать темуй, да, кать думай, така тіна, кола вичин таджі. Косянка ми таєвали узбекський плов. Да, конечно. Плов. Плов, от вичини, все, Буд морта знакуш, сіве з нами ім'я Корка відлі прамий по плов. Мене все гості та десне Москваєн у ну, туркмені яс. Не на дороветлі кушам, кай празднік, але най вичлі сіне плов. І ми гагаруваєм і плов, все вичне озна буде не куш. От ти, а чи це кичке гагаруваєн рецепція лі мій, кичі вилі історія? Ми Корка йоті када в общежитті, ми ставимо общежитті на Олим, да? І сіне бучем, а йоз солені, олесне, це не узбек яс. Узбек яс олесне, готр яс олесне, і най вилі вичене плов. Ми вилі чи віджеде на вилиш, все ще очі дамо дощ вилі вичі ачим, ми нам куту сарт мене. Мені так кажуть чіс, і вачіс кориз завчас кид, та що я неслен. Мені так радій та на що я ненлоз. І ми сіс обидлун вич, а вича пражник я зрі, кор вичіша гошт я сіс, наприклад. Сіва саме тавален, коло уджавне дур. А ти сіктив карен кишка, джулі, ну, прамий плов? Ми прамий сі тати ще гнавідли. Ми кути ще столовий ясен, навіть ресторани нова ясен. Ми ке мені будь-ке кос кажуть, чи мені кажуть, чи ми... Ми ке остурми? Остурми сетен, і ми ке сетен лішній пуктомаш. І ми раді та сумен горти що й нещим та етмусе. І ми даже обощтилися ще, ми дугду бощтилися. Перше все вели любопитне да боща, а це ще дугду. А чим ми ще комаски? Ну, все, ми нам помашіс? Так, помашіс. Це ще мій анта є спожен пуктуна. Да. Мій ан пліта пош, да? Пліта доналис. І казан мій ан доналис. От та є каструляш. Чугунна, ви чима, да? Да, пирт. Шуще казан, пирт. Ну, пирт із, да. Та спеціальний пирт, медовичний плов. Медовичний плов, все, я щоки, все, куди зі скриз, не довжен сочини. І от мій тати ж примірно, бо ж там, от там, да, вийся. Які ж там сечі? Зі вже вона витє, да? Та я вже мийки красна, джуніс. Покталася? Конечно. Вот. Ти ще та м'ян пуш, йона пуш, да? Літат м'ян, йона пуш. Так, ми аджанин уже тата не заводити на мійки кавні. Так, і мій пук там перший сечі лук. Лук. А ще лук та пук тут м'ящий. Да.
сварки та я. Так, ну, там все. Да, лук м'яна буча. А я же м'яна. Думаєте, кущ масна. Це там жарить чесна, свіляєча масна. Так, от тачі. Це ще лук поки жарить, м'яна коли дасть не яй. Яй. Яй це те вичан, самин свиніна, да? Ми радійте. Ну та я буду узбекський, всю основу і Узбекистану, свиніна та ось. Що єдне? Що єдне? Нали ще чим відєди. Сидив, не йшли, да що єдне? Це чува на мій ось ще єдне. Конечно, нали коли уж є, бить тільки по технології, но на ясні технологія це торка лентоже, даже на ясні зонини, ми думаю, тоді, оці її, скоді я з медрі вичала, що предпочитайте, ну, чвасне, косіни, от, і он же каже, свиніна, да. Це саме свиніна, а скачки, та є став, от, підчасні компоненти, що я не з'явив, її налучали. Ческо чекартне. Да. І я є сніжний джик, да? Я і в основному бачим і чуть-чуть, восім діка це те на джана джирис, да? Да. Так. Не у нас жирим, да. Ага. От таджі, наприклад, кусок вунда. Ага. Ще та кусок це є ще вунда. Да. Є ще вунда. Та гурща. От та гурща. О. Мічар джики ческо чекартне. Та вон тури длове. Дзивлюші. Це поснялась на бара. А, ну. Ще гашки коле. Посні джика, да. Так. Ще посні да озиков. Лук там і кутам кадиш каде та джи. Біргедлене, медам сія, от ходя ставись. Ми пікра жарить час мече. Ми янтор яле гімназія, просто школаш. Гімназія кони те виліда. Ну, ні, ми з ним вичитала гімназія. Ми вжала гуманітарний юкадин. Ми ян ставись від юкади шартну гімназія. Ми гуманітарний юкадин челять, куди я срадіти на людішне. Історія, література. І ми вжала гуриш класи я сав челять кади. От. Будущань вели там ком'яків, да, література. А челяді з Торялини кушам каногин? Конечно, Торялини. Ми ян челяді драдітини. Ми те, що алудічні, він же челяді з алудічні. От, це чим я сіткет, конечно, ми ян ласлином любоджик. Ужавни те. От. І це ще бучама конкурс я сам участвую там, конференція я сам участвую там. Біжам, ту я ще нуджі я стаю, зевіна Кагасі теж кучасна мій кікаре, біледе. Та я учся корвочене. Це ще муна на вузі я стаю, і на кужане нін курси, ви я збіжне. От, не сам він реферат біжне. Да. А ми дим пуди ще ту явно, ми дивилися на проблема. Уджас, проблема це вощтене. Мій ян дивили, що на університетам перший курс, а мій ян гімназі сесли, і нам вичилися. Станця кужане. Ага. Ти надеєш, що їм інтересний ташем хобі, окто даже ся або хобі, ну, нарний хобі сіджа. Ти раді тан відтедлені поход яса. Ся уджиски, чесно, плавне я буду хобі. Експедиція, так подіш, ну, так? Да, раді та експедиція світла, ми відлилася, чи шурсок ми ще, як ми зараз кокаємося двощані. Ага. Будво, мука доріс, вона зараз мені кому не свящикте. Да. Вилим республікаєн Ставра і у нас, чилим дин кунджі, чилять кет. Ага. От та його ЄСС. Віджадли, те відтедли, це че челяді свили де могиш? Дірче. Ми вишки для школьної фольклорної лабораторії, гімназія. І от челяді свого горчеш, бочтені кучасні теоретичні тедемлун. От та є фольклор чукартам ювшіс. Куди корчні матеріал. Сіє матеріал буду вилаз ще, челяді вичені, слідувательські ту ящан уже ясе. От перший день тут машини сіє уже нас, куди чорнітний баб яске, куди бочний інформант яслиш, кучом ювертен кола мука десет локтан дашон. Мені не мог тут. Ми ще в ногу ж ветлеєще, сіє шіле, сіє радіон мос шіле шулас. Да. От, м'яли мчас є оско, а м'яли ти колан. Ага. І куди от настроїть на себе, думачкен баби свіщтала сіє митен кола. Челядец. Вела там, вещик ты интервью бочный. Да, конечно. Будешь чернит на мордка. Да, полыщ мордка, дола макает. Меня не волнуется, чем случае, например, паш гавитлым, вежонка жила, чумковое, да. Вот и баб даролок там дасе, что тона, видела, и дочь терпес. Первая подка для нас, еще волищи вещала. Да, еще мы комус. Еще мы, это же не комус, бабыдли, да. Вот буча масса уже, да? Зевите же какой-то резов, да. Вот все мы на теории события вела до снова года, что еще на практика выланность должен съесть видлина, ашнес. Все зев интересный тор. Я то ставлю скутно, но
ці кіма шертісти, бутіка туя ще нужна, нам укадисли, коли ми тут ясна адмін вичні експедиція. Буде на нас астронці там, власне. Як адмінал заставить, ми вірма, та я лучше сьогодні кажуть, чи не? Ну, та же звір юна, і що ясно образовувайте, як я собі леді. Та же неформальна обстановка, він відже адмін вила, ас вила, не зміна, я се свіль бокшень вось там. Та же звір інтересне. Ще коду, киджі ми вила щам. Лукис ми навик нажарити, но ми от і ся жарити кости смієше, що вам ювала мій. Або страшно, вон мун йос ленчелять, от де, ти се бач там. Да, зе вуджит кив кутам, конечно, тата не м'янли. Будь то рісту я довла, будь то рісовла. Мука до ричелять, лише що, але мам я сидла сразу, я не віщала, і порція я сен. Це ще мав лише? Веду мені повжадли, ну да. Будь то рісовла, кучту я, кучу власне. Мука до рісмі мунам сі місце, я скуче, аж нем на егвітлий, ні кореге виблий, аж не могу туди, і мим я на сене відчище. І от будь ще матурі сир маслана. Це транспорт, коли де буде, це все, коли ми були чорнічем, очі? Очі, чорнічем, звісно, план це, коли ми ще не общань дасть там, і вога горчишся, ще ту лисаджіс, кучу, власне, договарюючим з інша адміністрація, скат, кучу, міму нам. Очі, піші ми язгіжем, курам оці, ми до цели сніміяли, олани, інвайсне, інформант, я скат, гашка, код я сіскай інвайсне. От асланим регіон, асланим от тане, конечно, кохніджик, а от іли регіон, я скат, чим і вітлим, Сибіре, наприклад, Хант Ясманчі Езера, Мордовія, Удмуртія, Маріелсі, конечно, Дюр, коли договарювачні, йона воджик. А коли тебе інтересно, в якому районі? Ой, Ставас. Ми говоримо, навіть тут є будь район, де зевінтересний. Ставас. Так, зевінтересний. Це юзка, коли я скажу, пан дашлим, це... Ну, ти не, а стадуч Коломська районна, ти ж ке муна? Муна? Ми кукі швітли, от мусе, наприклад, Мілдіна. І це в науку такої, ми десь будь тікав, що таку сказати, чому мусе. А мусе, це зевіласа з поля шікт, це кучка шікт, 7 кілометра. Кукіями сидів, ми з Грездія сичарт мамасія, да, не ужали за вкуча. Сен зевна, інтересний, Йозеслен, важ оласно, без важа скучачене. Сен же корка буршили ще свелесне, ком єн лиски ще с. Вот, і от нален би тільки, ми кіна коєма, ком єн молітва ще влесне. Да, асланес би тільки гортане свеловичко кой. Ага, да. Ми кі юрбітан кірка, є звітладен офіціальний вічко, а вітладесне гортанес. Да. І корвічко я сижу глисне, кому не двоє сад кіштисне. Ну я, звісно, зив йона сопротивляючісне, тали шіхце я сас. Йона іскене вели. От мукат шіхтес, або не сичами з коліма. А от тане вік нас є русточе. Савсе єн могушен, єн сорон навочен єзис. От і чиляйці навели дене. Став шіхтес нален іске, єн медле. Ставен ветлен код, куджі, корка праздник, я скорка буду чомка луна ветлене. Но зевіна пуді пуктане, от іменно тая культура скучишема. Ні, наприклад, ні часовня, ні ескіш, ні кода вон шіктим. А сетен став нас на шікта светлене. Овла мені аслен крісний ход, я совлене, шіктас. Дас куєм лі, дас нюль крест сувала. Крест. Обетний крест. Мішуєн, ми тане кіло джин яй і некімен мийке. Ордли, рібро. Ну ми, лук міян віжедіс. Да, даш. Зарнік рима. Таче ми щас пуктам яй, ти шуан, да? Пуктам, да. І позже гудравне. Да. Ми дим лук із от нас оскольсичі. Яй із міян і чіг, і ордли з нього, да? Ордли самі пуктам, сіві з нами, кори з ческо джик вели. І позже солишні не у нас. Да. У нас оскола, да, чуть-чуть яй самі дим, яй з ческо джик сикли вас. Ага. Чітіка солишним, куїм чепель. Оскол гудравну це? І гудравну коли, да. Сразу, да? Міян коло даштиновний ріс. Сомен пожиявний коле? Сомен пожиявний коле, так. Пожиявам. Куємиш пожиявний це коле? Куємишками. Куємишками. Ну, узбік я сачні з озіяна пожиявний, з веснами чистки диска теж вуна. А, да? Так, осковлішній за пожиявний, ще це. І свої качества я савошти. Та чи пожиявний пти м'яний. Аккуратно ставився, так. Щас, куди там чорні насіїли, миєн тене вердлісне,
Nae Кучете Ветлин експедиција, да. На первој, вот, те најна бид Финогорска ти ја нвелинен, да? Да. Пожиш на ми, ан татан Рошиес, да? Финляндија нвелиш. Ага. И будлан дерт куџи пандала на гостија ста, слани што ја нијуанен. Но Бориас, кој чеми ветлим, Республика ја шила джексија компермијак јаздра. Компермијак јаздра. Но компермијак јас, конечно, си е Торија шорни си е. Пузанта се утадас на штене, штене става с чега. И таа информант јас ми ја готови чента джми јас пандалена. И Јоанес, и Шоенс, а пожа се скамун пылес. А ни ми јас из блюдо јаслен. И вот таа Финогор ташам пелескане, шуенте меча гуляла на јас. Да, да. Но збудь била снален уровень жизни збудь, а би ја научит на шикца јас, јам джекаса. А вот сейчас пандалена. Кумун пудаджик подаймун, ан сымун йозис прыз джикаш и бур джикаш филамай джикаш. Ось сай джикаш. Но еще мы я не цены вердены. Мика помнит, она мы джик. Помнит, а пожас. Да, да, да. Например. Я и то бан я мюян. Я и бан я позже мюян лы мыйте крышны. Тупкышлыны. Тупкышлыны, да? И регит мышкими, сэч поктам мокол. Медым стали со спатта, медым ошо скошми, да? Кым мы сиес? Так, и медсен позже чешта съемна. Лидия Яковлевна, мы нам как горты на буказан, та шам пучугана, ща мы вечно, ща мы плова зад мали. Не в Никола. Ну, отвечает ли. Локты не ты, комы пермяцкой прынут керка, да, бабья сцена вечем, ач пузан, и вот пузан лас мы видим, аджам мы. Аджам, пикан. Пикан, да. Мы все пиканес. Пиканес. А вот мы сцены тоже роли, и мы навердились на пиканнер. Пиканес я гум, да, гум, но тут мы еще гумчис. Гумчис, кокса еще есть? Кокса еще есть, да. Не быть кокса, не быть коргум, есть унданы, ширяны. И быдлас есть пуктаны, есть вермасын пуктаны, пирог пучка. Да. Вот. И еще кушаем кого крошки, чем мы вачаны. Вот. Пистик. Вот мне на кажется пистик из. Кода остыд? Та я куз. Куз, да. Куз едми анзеву навыдны. Тулыс над, да. Ми первоје називајте петни и си ја кадек броќ се кола чугард, на чугарта не јадеше си ја кучка виджене, консервируйте на лимиот. Да, консервируйте на си ја тоже. И нален же на ја луни вланин джеколани, да нален кужеш, кузија се дьоме, чорскиреш, да. И чет кукуруза кој, да. Посешено, да. Нален тодан ми ешем, ето јас. Вот мен рыжику дос пандаш ли янаса, да? Или пандашаска век не ниджула, да? Глядяш. Аналан, мы-то рыжики все. Вообще, как будто праздником. Праздник, день рыжика. Да. Он-то дулит, а мы-то да. Там, когда мы думаешь, я из пошки пуще манин волю. Да? Из вовчоры, да. Да? Я из пошки нен пуще же. Гордо дыш ты стоишь, еще на ческо джекловаску гордо да. Так, чуть-чуть еще. Видишь, не да? Видишь там гашка. Чуть-чуть, буквально некоторые минуты. И пук там ми морков се чисто ше. Но, а јук таде не мијен компермек јас? Јук таде не, нален буд керка ја нем сур. Сур. Се ше коду кади радијте се, сур та се дивочене. Код јас кај не буда, код јас лен кај се, но мор спуди јуан будлун, будлун ја јуан тор. И мијан ка ас во чем сур ја стајде лангашка празник дури, наје во чем се спушки будлун јуан. Се аслан скажи национални напиток артма. Где говорят? Мы комы инсурсы эг юлы отчеты швещики. Мы юлы. Да, а медводжаешь вот цены юлы. Компер мяк издарен, да. Мы юлы, корка важен кодин, но юлы. Ас вы чем зевческий. Ну, быстро, не кто сбыть ты не дальше. Да, ас это не зевна еще ческий, да. Да. Ну, в общем-то, я не свердены. Оже вы надничивнися, уже шилены. И шилены, и петкадлены, и вутторсы мы не занимаются. Код ќеро, оди баба например, ошинула се чест не ани бидте, вот код јас кај бидте не шабде, ошинула не волела не школник, јас видев дека не према процес, куџи куџене, ќе бидеме што за кучам си ело, ќе кучам им си ес вундане, за интересна е тоа јас тем, конечно, ми ан челедле, таа чем се тата ќе уже не е ни начин. Да, видев дека, ладно, ја јадме ќе ми пуктам, ја изаре често.
ядачем, буквально морков. А от морков це те, ми лякає та ен деверить чим ян ліде. От а чи ми водю, ми думка це ми яке кад ізбу. Шурне кола куджі. Шурне технологія се кесо блюдає, не кола кипом і шурне. От кієн пуртен, посні їх тачем брусочок ясело ми таєш на куджик не унаво. Да, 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 да. Бурджик сидє. От. А ми шурен ми яке ти тёркалца гана, да, нертим се значи. Но пошти та джи должен лану. Отик ми днес мике. Сейчас на форма аш. И уна та не. Та не не львит, куч вот та че морков. Но кило. Кило ще чуть чуть ча на, как я ещё грамм к мен. Да, да, да. Да, позже даже гашке вид ещё грамм мало ди та ещё чуть чуть чаджик, но морковы до спорти. Гудрышля. Ай, гудрышля. Так. Ага, вже вночі вже шибзалишні. Нічого, довжен шибзалишні, навіть шибдаске. Ці мінем страшно і сабу. Куди це боже, не гурлін борин нас. Да-да-да. Так, утравну сосков? Так. А я позже теж сіща гудравнене і мийте. Тупка не се ще кришка нас, не тупкам се весна, ми йдемо соку спитас, ми йдемо сочі. Моркови су надо. Удрала. Позже ми анлони гашке даштишни вот мийте, зелень. А чеснок от меня носков, да? Чеснок от меня, колос я сиджи должен лану, сейчас вычитала чеснок и вообще думаю. Вот меня таны чеснок, да? Да. Мы съесть уже на чешки, ты что, весала, что вылез самый, как корьящий. А, ну-ну-ну. Весала манен тая, да? Да. Вот. И специально коля бэш, тачам куш бэш, мы думаем, тая с джойн нас шуйны. Мы кипучкас. Ну. Сулала мен. Вот тая чеснок и стадий, куда спущены с этим. Да. Да, сейчас мы ем пушас, мы съест крыска. Да, бежедис. Бежедис пуктам, и сие торьен, буде наслез боште. И еще е. Кулам чеснок и зев же ческ. Да. Да. Ми вундалам посмидик. Укроп. Торья свила, да. Укроп. Укроп самый вилле. Сидим, мы дмичаджик смотрим. А укропка морты слянабу, вот кыш деревня от боштан се тывна, да? Мне укроп се сидце йона се оги пукты плова. С плова се як честно самодостаточно, если не стало семнин. Мич лунрадис, да? Вылез, да. Укроп се только турнца, да? Да. Как я смею лоском се чёрдыш. Ага. Вот, сичке те плов вочиш. Плов вочиш, тен тоді не сиджі, да? Ми є ще раді тен вочні? Ні, будь то раді та вочні, вочні не раді та. Пожайшні великорки раді та, поки вже життя нолим, син вели пліта. А вони квартира вуджим, ми вищі та пліта, ми яке се духовка са огнєб, ми дим, кіч власне, є кузне. Ааа. Це я знала, зелена раді та випечка са, і куда будлон, пожайшні думай та да. А чи не шой на вірдні сам мені? А вірда, се ще мука дріс мія, зев ческо да пожайшні на гімназія. Вот, це не зев ческо да вичин. Ми все чим тісто, се мія кариш, се ще неку чим кулінарія, се неку ще гаджі. І ми мука дріс балуй та оце тиж бош та да. Вжедли. А ми ян, я ми кушам ка єше, от ми ком пермяка сіглич вишталем, а конка интересно, что я не мише, мука да ты ореги, фина игра будет ясна. Ой, будь чема, что я не сдержим. Вот тут мурт ясен, кажется, честно, тоже выпечка яс, а вот кормитлым хант я за манши я за ры. Да, да, да. А яс вот черри на лен, черри са будь много скужаны. Да. Ми яке кажне пижне, жаритне, пуне. Ми волимо се тен походне услові ясен, вивлаєн, поже, що не ще дворширен. Ми яке лагерін. І челя є снулись не буквально, ну, дас, дас від минут кижлися, там юйська дорчин лагеріс. І кучі касли спилась місце. І, ну, ваєсне мішек тирчері. Мішек ось є, м'ян, от картопель мішек. Да-да-да. Зев гуриш і щирі ясе там, є ще кучам каслани з чирі ясе там. І давай м'ян ось є чирі надвердне. Ми чирі вла, де перво іште свіже чирі вла, да ушкачим, сыном да шо їм, а тазі досчин. Сыж да тазі їм м'ян, почесне? Ча тазі досчин, а ски нас м'ян шо не чука, стане холодильник, да бу шо їй, бара таз м'ян, лептане пуктане. Сыжа, ми шо їм тазі досчин, йосчин м'ян. Ну ладно, я не знаю, какого понлы еще там. Вы сейчас понлы еще десны? Понлы та ста пукты сны, понлы рса берга десны, уже тоже не потема. Вела леман. Чери над. Да, и... Вот сымын шибирин, мы кювли ташем шучек сэм. Тая пон чери.
ну, понли чері биття. Міянке чері п'янсе, значить чо я, ще мій коля з понли чіта. Да. А наленем мортли ем понли, це ось нами щот чері ще ж вас не є. Джікка ні на вона, що ясне, це сунте, ліба щірте, от мішу я салі хардіреш. От, на куїсни корка медирі, джонь мішек тир сунта щір. Знаєш, вон, те пон чері, те пон лише там. Це ви саме уна на нален чері. Да, нален чері живна уна. І уна, і чуска. Да, і чуска чері це. Ой, кучам чуска. Морков мій андаш, небже мене, ви ще те жарить чи штима. Да, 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 да. Зим чуска кіркула, да? Да. Да. Так, чекайте, ще ні нам не зотте. Там нам я зивна, вона торкала зотте. Ага. Так. Ну, ще ми... Кускиштите, пожалуйста. Так, кускиштем. Так, вони мені пуктам це чи жюм. Жюм ми свіджедла, кумен. Да. Оскав є на уна... Ну, кітир, да? Ну, кітир ще дум джигашки. 100 грам ще чай джиг. Медло, кітир. Уна, ка пуктам ще зив юмо вас. Єджи далі ще одиш жюм. Ми раді та їжджиться. Що ти спешує на шкін полізне, джика чи си жюми з чойника. А мій же ресторан, мій не їжджить коло мій, коло зі мій чи амір волоблю до чуч. Да. Ну, ми гортен вича їжджиться. Ну, бур, медло їжджить. Так, все ще ми си чепук там. Чеснок немес, отаджі. То, то. О, славно си якутас. Все ще ми не уна приправа, а сетен яйце. Ми яке крам. Татен мен спеціально пловли, ще один приправа. Та не у нас буде тор, сидиш уже для плова. Да? Да. Вуза ще? Вуза ще, но ми та я слон вили чвої. Пань джун та й не пухта. А м'янка кола ми, руна кола ми, да? Уже руна кола, да, сидим туди не нашу, а для плова аж не свій час не состався. А, ну, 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 ну. Вот, ну, вот. А дальше состався всім пачкаєм, для плова ми двили гіжема. Да, їм же, да? Їм да. Но ми та я дукса кули, вот зей часто кули, бурачна, вот восточная кухня, зевя на тая на тая, дура на тая приправа нас. А я зевя на родитель дальше туда. Мы пук там рис, рис все вожу туда мушкалом, вапи нос, позже вижу на рис, те свои сами себе зевя на не бжес. Мы на все осков, мы на колом едем себе рыжки двали. Вот. Рассыпчатый, к честно. Пук там все. Он пловен мен, и он окажет, че бураш рис из миси, а бу рок хоть, да, да. Да, там из, к честно, зернышко к зернышку, да. Бураторія, але там от щось. Ну, та я б не ставився. Зараз мені вона сола лиштам барам, я очі діяйся сола в мене. Да, да. От куєм чепель, вони бара солиштам. От. Ну, лас. Так. Ну, там де, наприклад, пухта. Це саме солавлене. Це ще там на вкуски чуясне, відлини. Відла. Да, вилищі барана солавлештам. Та я вас обучки і кишті дачі. Да, ми ваїлиш, як навіщо, але телевізор вичі ти чесли. Ваїс міян пуан, ва? Пуан, пушки печу, на як чуясне пуан, ва? А ми ля пушці, а ми ля бокоджі два. Оже коджі два. Коджі два надо ще різки дурджик пуші. А, міян сразу коло, да. І позже джик пуші ва. А ми ля коло кишні. Сейчас видим. Ага. Киштам на киштам, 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 еще киштам, еще. Медом как команчунь вам лесвай свалунджик. Риски для этого пашка внука тенка. Ага. Вот киштам на киштам. И тюрьму лес. И та я медом ставить, то сейчас я не... Ой, как раз на... Не не могу вырадой, мы ее пуктым. Просто са едам рисце. Не не могу вырадой. И он пуктам зев жар бивулы. Медом та у вас варки яс. И огаве в кени не мен, медом та я ставить свайс... Пактале. Пактале. Лидия Кавлена, мен рис вайс пакталис, то вайс озон ты точи, сеща мы мен лекола вишни, да. Мен лекола вылысся, таджи бергадлышни. Вылысся? Вылысся самын бошни, сува с нами вылыс мен козджик, пучка си сва, джедла ториялышта не уна, да, посни джика шмитика вылысся ясис. Медим лут кодя, лут мозаравна мерни ясис, ставис пушис. А, но. Таджи биттика примерно. Вылыс мен чорыдна, да? Вылыс из чорыд кодня, да. Та дживки шталим битека все. Ще баравич там. Джедлам вайсен пучка стокулена им надо вед. Бичка штам медем пакталас на еще. И та я свидишь там на таджи.
си костим і даш там ще тітор. Пока ми та сулиш тас. От та є м'ян, як на чорні та й та є. Та є на мій. Що я антурів щас, та є м'ян турун виш кушман. Турун виш кушман. Рейткай. Або з є ще одесь, хоч та й. Да, на курут та й. Курут зе, а та турун виш, та й небуджик. Або курут, курут же. Ну курут, но або с чем курут. Та я спожи сечойник, яблок там ось. Ми вон дам пыли, вапаен, видишь, ты меди курут у нас ещё напитыштыс. Так, вундым, да? Да, да, да. Тайдыны, тайминым. Сейчас пластинка я свыла вундам таджи. Вас не дика. Ну, здесь вас не я солсков, та кызджика кала, потому что та сми ешь на поснедлом. А, ну-ну-ну. Чуть кызджика, вот таджи. Ну-ну-ну, гагарва, помидор там ось. Так. Так. Осков взял вас не. Вид миллиметра позже. Вид миллиметра? Да. Бур. Та я обязательно кала плов. Оз обязательно, мы та я с плоду раз ее на радейта. Позже веды и салат вычны, да вед? Ага. А мы вот та я с радейта. Вот та я сеща мы бара поснедлам, видели? Та джи. Та джи. Еще на поснедлам, да. Та я муянка напоминайте, джо ля дырте, бор кат корвалы кушман на дырте. Ну та я уже не сечем майки. Бор кат кушман челлены, да? Конечно, кушмана урыш ясты. Ты забыл кучам деревня еще? Ми кулом ден район, це джежимщик теж. Так, джежимщик, Гагарвана, помні там та я ділася. Куджит кирвили, ну, курбут як берегі суджи, ула сежва візувте. Джежимю візувте, жва це там візувте. А, джежимю, да, жва на лебежне, да? Я це там тільки важе жва і мийке. Да, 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 да. Орчен. А лебежне аз ми візувте? Лебежне аз ежваю. О, ти ежва, ми це ежва. Ні, вона торкші, да. Да, сені ват ежва аз. И мы ян вердлисн ты янес. Ой, горта. Не, да. Я еш, вы еш, будь мы к чёже орлой, да. Но мы дьё нам, ину было кажет, че чери, мы чери шо еш, мы ян бать вылы рыбак. И чери мы ян не корыз, бурлы, жаритым, фуам, пыжалым, будь чам, а чери нянен. Ага. Сол азы, бура мама вылы сол авнык уже. Ага. Вот. Пытка двали же? Так. Пытка сакуйли же, батид? Конечно. Куйлис пока вилини, а сеща вор'я, сажу годи снедалі. От кади зло, коли вилив мене. Сія ужалис, зив дур, пенше влас підтич, кашки ніля мим сесло. Так, та є м'ян. Віджедні самі чабуття, да? Конечно. Ніжний ти є, скор, ти є, румус. От. Ухтим тачими, та є стався. Позже кодлен ще кучем вкус. От та із пожежне посмідлене теджі. Тут є джик пластинка ісе. Позже куй джикавичні, позже джені джикавичні, кучка сіна. Та є вавилин, бітіки вапочкин бічиш тим ми. Вас ісе я спія сьюз. А дур бічні це коли? Ну ми поки плов сивоча чищі, так поки весела, ісе є мийки красулала, да. Часки. Будьте ви сеча ваджа за сельок жила. Вони місяць бо там і завод там не будь-яка бергерли не стави смерть будра ще з плову сум. Ти шуа, ну і та не теж гушаторем, да? Ну, просто я брав не сос, бач. Матист. Матист, да? Ще ми будра сім нас не пущиш та з'їш. Так, ми дмін оператор снімеш, снімай та скучі та бачі. Ну, от та джі. А, боштин бергедим. Боштин бергедим, боштин бергедим. Та там позже ні не соблюдайте, сіджі гудравну косянку. На та джі бітіка, мидим, і ріси смічаджик вили. І вона не дойдавна сієс. От, сіє, от міян бергедли кости, слішній вайс, барана і спаряйче. От міян сіє ожжико. Джан, ріска з міян. Ні не мон, кучас, не єс клейчо там от дураз, торєн, тавис. Я єс кацурлашіс, ні вона вермас, мійки кришна будесіс. Сіє або страшно, будеса йона інгур єй. Вот, сие, ешь на чуски джик, вот чуть-чуть бани ешь таз. Сейчас куда собирки полечай, да? Да, торьем. Вот и шкенки в общежитии от узбекес, кедорчен. Да, да. Ины куш, да, да. Да, будем на этой выручении. Пышки. А сейчас я вымену, куда лазит одни мыть это чем-то. Орчен оланды. Сейчас я зев добродушно ешь.
От, виладись на мене, ще мені важче залишу інтернат пом'янеш, нічого сказати. Так. Да. А ти кажеш, що сієш на селіні, а я шик, кажеш, як він кейн. І ось ще не те, на я шик. Най, качим турєст, ось що йне, але на селіс. От ми кушу, що я вели, ми будемо дорігати для ще один кушмана, не? От турмуш кушман, те що є, не, та є, на є же, виладись на. А, на є же, да? Да. А мій виж, турун виж кушман, та язи пуктуєв, е садітлі не. Єз, та язи луну вишен, лопта сміян, вишоранчик. А їжім та гесоз вишлей? Боже, вишен, мій, мука да зараз шуєн, ми лати їжім се пукта, не їжім та гесна, не чоска джик миша, їжім ще та кучонка пікантне вкус сотте, це мийке, шома, юмов, кирсотте, це та язи вчиска для вас ще. Код я скажу вичини, томат, паста, наприклад, лавровий ліст, пукта, нінем, се чому сос ковтачі. Гурт подовжен лону плов, мусяв, муля це гурт, це гурт, коли не карт, ми кешись. Гурт це мешка, як джулі, столова єсі. Моркович довжен лону. Ну, та я не рочі, ясен, йона, да? Сія вже не мийка, або технологія ще ті, це як от киджика сія. Сія просто рок, а от та є от джік мийка, та джі повинен на є вичини. Лід сулу, що це не вона пропитає, чи що стає. А чіс. А мы лет это че вот шли дан улице. А мне там вот кодила вас равномерный. Мечаджик. Мечаджик. Да, джик, чем особо на черти. А кто этот меч ее накажет человек? Вот куча волны не закажет человек. Ну, мне бы есть шеветли, наверное, компер мяк я здорад. Да, и вот матен джикаш, он и миендоры, лосны. Вот, шибы джикаш, кучка на я. Мы-ка вот сече куска, да? Куска. Мы-ка тогда еще мы. Вот, мы-ка, мы-сен вели витишки мы. Ми куємось. Куємось. Ви єш на корен, ви локти, локти, на готовець будь вам я нас приметне. Ми ке се цени та що ми се, ми ще його гогорва. Ми мука дрис ми пала, а ми ще, от ми ке дем се не, да, куска катене. Лову не знаю, там це чим. Будь я чіля дрищака, ще як уже мка зене щерпасе, сокта. Да, б'я се зе вас. Да, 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 от ми нам помче, ми чіля дрі, будь я та що ми на деревні я се не вилю. Щот керка я се, що там, він от ставив скращити, да ми десь обшувайте, а се не от. Щот кой та що ми пеймін керка я з баб, я спукала, не, от будь я ми на том дрі, ви десь чим же. І гора я се на оленже. Да. Ми вели врал гора. Да. От кушу местесен. Народа величка йдем. От. Помнитам. Манагара, джилем. Манарага. Манарага. Це не дзеві інтересно є, що буде гора Єліч, поже, що легенда. Мечтали з нем'ян теж. Це не особий, звісно, теж атмосфера. От над Кокольчан, гора я з Костас, мене корка коліна з недіжурна єнда. Мене куди скажете, чи не ми. Став гора з мивили локти. Да. Китан, як чом каши, я з кулену, бить, яка шаман, я з ворсен, да. Кучка от езло лише ділівало ви ще ловили. Бі тільки страшно, ви ще от надали се чекав чи не се. Збуріш. Дали волили не дай мен, ви ще олесне котка. Свердловська область, ще й вертолі, тен лохтас не дашу, не танка кинка. Оджес, мед, кучамка міре. Да, і корщина. Кашка збуріш, це не мійки, я дачам тор їсем. Ну, от, ладно, но це вже містика. Да. А ти ветлін це чим кучам могаш? Міян вели експедиція, міян мьорт яс Ханты Манчейскин. И вот на яска тоже школьник, яска группа договор чемпандаш народа волен. На я бы тека шибир шайни слоптасы сече, а ми коми шайни. На лан сетен чистый, без шампа лошит лопнысы, а миян волеще кыджик лопнысы, а миян ладур шайни. И вырвайс миян няйт чедыштым, а бы тека няйт бутылка я замы да валяйт чену джедан, да, сетен по чистый ставлюсь. Да. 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 И локтамаш волы тоже мук от яслен прямо в аболь яс кокас. Да. От яс первое еще мунаны, тачам тур ясад. Кушпиен. И водин со зыряна я скучка куш лесны се и се вуджны, да? Сибирь я вет лесны. Мисен пан дашлим тоже баб яска, вот мыки корвидиш яска, на имя она вещала лесны. Легенда яс юши дыку джеветла маш, куча места яс на лен оланен яс из. На же кочу и тен сын. Да, да, да. Но бур, но миян пловит бурака... Даш. Даш. Миян укускам сиес, вот. И больше там вылезся. Круг мийки крам тільки. Вилися бочте. Ну, старай чим вилися, джик се бочте. Миляка. Медим, у нас жир се не перине. Да. Да. Та джим ян я їсло вас. От. От там інда кимун ме пукта гортен порція. От виділи мінда на коліс. А ми кук повун джик вичила гості яслика. І мука дрис колі асу на щойні. А асу на щойні плоти єші на чиску джик. Тави си мийки крама. Їджема соклис. Чувствует. Вот так же.
примерно, та мен порция. Угу. Сейчас мы унта есть мики крам. Мичмедам. Ну давай, да. Мичмедам. Вот та же пукту штам. Позже та есть не пуктуны, подлакуджи. Угу. Вот, кода радиете. И та я плоса, ви. Давай ям вот та я салат места. Угу. Куджи шойни, кода кудж коси. Да. Косиан панин, косиан вилкин, шоян, а косиан кина чоян. Ну, пусть кина чоян, наверное, все кологи. Да, кологи чешешны. Ну, мы людей, Галина. Відлам, позже, да, позже щойне, либо позже чиска да щойне, да? Да, конечно. Самый раз, и солос, да? Будьте Узбекистан. Не горе глубли, но, наверное, да. Я и сибошт. А чет крышетин, відлам, я и сартнесет. Да, відлам. Нежный шум, да? Сейчас иди. Аслам кажет, сейчас вылезь. Мы не говорим, мы для Узбекистана. Чего же там ездит? Чего же капан дошли? Да. Сюда с нами сыны, сейчас когда я кужу ничего не. Да. И вот я предпочин. Сейчас тор, мы на еще лене, и мы венды позже же обычные. Конечно. Да. Но а он и телевизор увидит, сейчас ли не что четко слышу, но мы талон мен, кухня вылен, всегда кухня сало мен, а кухня с майбир ресторан лен. И тане кухня у нас вылен, у нас тут сам морт, гимназия, искусство с гимназия, веледыш, коми, кывда литература веледыш, будешь слышу, да? Лидия Яковлевна Зварич. Коды вычи смеянды, вычи-то витчиш так сиджи. Або коми, а зе лун был все блюдо, плов. Сиджи. Yeah. И зе вчи сказать это надарно. Боджи, боджи, выч. Я не дасу встал. Да. Я говорю, а мы и черяди, и вересы, и юрес, куда я сволан, ты дарда. Дертнин, вычищенный корт, это вылечь вычан. Да, вычищенный, заказывайте. Да. Айтте. Айтте А сице на узбеки я смотрю, да, еще не чуть нас, да? Да, есть тоже позже вот один.